прошу вас погодитись вийти за мене заміж. Продуйте. Вийти чай на гарячий. А ви куштуйте шоколад. Дякую, мені зараз не хочеться. Я б запропонувала і тобі, але ти не просила. Головна сюжетна лінія – це взаємовідносини між рідними людьми. Щоправда, приправлені проблемами, які виникають у переселенців. Тому, вважає режисер, всесвітньо відомий твір сучасного ізраїльського драматурга, як ніколи актуальний і для нашої сцени. Повинно бути актуальне, тому що тисячі людей, як ми знаємо, в країні зараз йде війна, і багато тисяч людей переміщених, які шукають свого щастя, своєї долі, чи частина людей виїхала на Захід, десь там шукають, якась частина на тій центральній Україні, Західній Україні, які пробують облаштувати своє домівку, своє родини, своє тепло. На сцені – зірковий склад артистів театру імені Михайла Старицького. З новим режисером працювали вперше і переконують – знайшли творче порозуміння. Матеріал сам цікавий. У кожного персонажа є своя біографія, своя історія. І якщо нам вдасться оце кожному персонажу цю історію, біографію свою показати, розкрити, це буде цікаво. Но нам хочеться, щоб ця вистава вдалася. Це зовсім інший матеріал, і по-своєму філософський, по-своєму складний. Работать нам завжди цікаво, і завжди ми працюємо з повною віддачею. Виконавці нагадують, це трагікомедія, тому готуйтеся до емоційного сплеску. Кажуть, у кожному жарті ізраїльської літератури прихований розпач і навпаки. Така вже особливість цієї нації. На прем'єру запрошують 26 березня, напередодні Всесвітнього дня театру. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан для інформаційного випуску.